Це величезний проєкт. І ним цікавляться. І дуже багато цікавляться. Тільки єдине питання. Питаю. А комунікації? А нам, щоб з того родовища десь вивезти навіть ту сировину, там немає близько залізної дороги, там 20 кілометрів до тої залізної дороги. А такі об'єми, які можна було би там зробити, це десь 1-2 мільйони тонн готової продукції, тобто цементу. Це неможливо, це або порта треба робити, або нам цей, налагоджувати таку ж залізну дорогу, щоб тільки працювали тільки на той цементний завод. До речі, КНАФ, яка видобуває сировину, віддає свою сировину для виробництва цементу Молдавія, Білорусія, Росія. Вона віддає ту сировину. Прибалтика, правильно.